Коломойський зранку каву не випив. До опального бізнесмена вранці завітали СБУ. І на його запитання «Кофе будеш піть?» замість відповіді вручили підозру. Про всі подробиці ситуації з Коломойським поговоримо просто зараз на каналі «Сій час». Мене звати Софія Кожевник, і ми починаємо. Схоже, награбувався. За інформацією СБУ та Бюро економічної безпеки, вранці фактичний власник великої фінансово-промислової групи Ігор Коломойський – отримав повідомлення про підозру у вчиненні злочинів проти держави. Йому оголосили підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме шахрайство та легалізація майна, одержаного злочинним шляхом. Кодекс України повідомляє вам про те, що ви підозрюєтесь у заволодінні чужим майном шляхом обману, шахрайство вчинене за попередньою змовою групою осіб, особливо великих розмірів, тобто вчинених нами правопорушення, передбачено частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, чинна до 11.08.2023 року, а також використання розпоряджень. Встановлено, що з 2013 року і до 2020 Коломойський легалізував понад півмільярда гривень шляхом їх виводу за кордон, використовуючи при цьому інфраструктуру підконтрольних банківських установ. Наразі триває досудове розслідування за процесуального керівництва Офісу генерального прокурора. Підозру опальному бізнесмену СБУ урочисто вручило особисто. Спецслужба поширила низку фото, на яких Коломойський в оточенні працівників СБУ стоїть на порозі свого будинку. Прокурори будуть клопотати про тримання Коломойського під вартою з альтернативою застави, орієнтовної до суми збитків, які він завдав нашій державі. До слова, вплив Коломойського на нинішню владу – постійна тема для обговорень у соцмережах, адже його неодноразово нарікали соратником Зеленського. Та й не дивно, адже він є чи був бізнес-партнером президента до моменту його обрання на посаду. Також він володів найбільшим банком України – Приватбанк, який держава націоналізувала в 2016 році. Під час виборчої кампанії у 2019 році треба зазначити, що Ігор Валерійович одним із перших знав про намір керівника студії «Квартал 95» спробувати свої сили на президентських виборах. Тоді Коломойський надав Зеленському повну медійну підтримку. Тож в той час всі інформаційні ресурси опального бізнесмена працювали тільки на Зеленського. У виборчому штабі нинішнього президента теж не обійшлося без сліда Коломойського. Відтак, там були присутні не лише друзі Зеленського, вихідці з кварталу, але й люди, які на той момент були афілійовані саме з Коломойським. Наприклад, Андрій Богдан, який до того працював адвокатом Ігоря Валерійовича. Або гендиректор холдингу 1+1 медіа Олександр Ткаченко, який став міністром культури України. Як наслідок, за даними журналістів, після виборів бізнесмен начебто міг контролювати групу з 20, а то й 25 депутатів всередині монобільшості. Однак в якийсь момент Коломойський фактично розчинився, зник із медійного поля, а депутати, яких пов'язували з ним, наче зажили своїм життям. Повертаючись до зв'язків Зеленського з Коломойським, варто згадати і те, як він перед виборами їздив в автомобілі Mercedes-Benz S600, який раніше належав бізнесмену. Також охоронці, які раніше працювали з Ігорем Валерійовичем, чомусь стали співпрацювати з президентом. В 2021 році в мережі взагалі виник гучний скандал довкола голови держави і опального бізнесмена. Міжнародні журналісти опублікували офшорне досьє, яке іменували «Pandora Papers», і налічувало воно близько 12 мільйонів документів. В них йшлося про можливі офшорні схеми президента України та Коломойського. 21-й рік явно став для опального бізнесмена нещасливим, адже до всього цього Сполучені Штати запровадили санкції проти нього та його найближчих родичів. Причиною їх ведення є причетність Коломойського до масштабних корупційних злочинів. Також дивно, що підозра від СБУ була видана напередодні візиту президента України Володимира Зеленського в ООН, що відбудеться в другій половині вересня. Найближчі люди до бізнесмена кажуть, що це, можливо, зроблено спеціально як нібито сигнал для США про боротьбу із корупцією. А що ви думаєте про затримання Коломойського? Чи справді йому може загрожувати хоча б якесь покарання? Чи це просто фарс? Пишіть свої думки в коментарях і залишайте лайки під цим відео, якщо вам сподобався цей випуск. А поки не перемикайтеся, адже вже за мить ви почуєте, що кажуть російські олігархи про кремлівського диктатора Владимира Путіна.
Російські олігархи нарешті перервали мовчання і заговорили. За цей тиждень аж двоє. І що ви думаєте? На жаль, жодних сюрпризів. Вони підтримують Путіна. Тож розраховувати на переворот еліт, які зупинять кремлівського диктатора, поки що мало реально. Ви на каналі «Сій час», мене звати Софія Кожемник. І зараз ми обговоримо, наскільки ж стійкий терористичний режим Путіна. Вчора ми побачили, як журналіст видання «Українська правда» Михайло Ткач розговорив російського олігарха Михайла Фрідмана. До слова, він є уродженцем Львова, власником міжнародного консорціуму «Альфа-груп», який сплачує мільйонні податки в Росії. Та й загалом в нього цікава історія. З початком повномасштабного вторгнення Фрідман – тік з РФ до Великої Британії і вже майже два роки намагається довести Заходу, що не підтримує політику Путіна. І тому з нього потрібно зняти санкції, накладені США. Петро Авен та Михайло Фрідман разом намагалися домогтися зняття санкцій у Європі. Їм це навіть вдалося. Щоправда, тільки у Великій Британії, де влада видала підсанкційним російським олігархам щонайменше 82 ліцензії на особисті витрати, а саме до 1 мільйона доларів на рік, які росіяни витрачають на базові потреби – шоферів, кухарів та покоївок. Фрідмана підтримала російська опозиція. Зокрема, Леонід Волков – найближчий соратник Навального, що за ґратами. У жовтні минулого року він відправив лист на ім'я голови дипломатії ЄС Жозепа Бореля. У цьому листі Волков, як керівник фонду, тобто від імені організації, закликає представників Європейського Союзу провести окреме обговорення санкцій щодо так званих олігархів – великих підприємців, які не входять до складу уряду. Також він додав лист з описом заслуг та досягнень Михайла Фрідмана та його бізнес-партнерів Петра Авена, Олексія Кузьмичова та Германа Хана. Але схилити до себе Захід Фрідману все ще не вдалося, та й навряд чи вдасться. Адже переконати всіх, що ти не маєш прокремлівську позицію, відмовляючись говорити хоч щось, треба добре постаратися. Повернемося до інтерв'ю, яке так і не сталося. Як ви думаєте, чи сказав бодай щось Фрідман журналісту Ткачу? Звичайно, ні. Він уникав відповідей на елементарні питання. Ось, приміром, Фрідман відмовився відповісти на запитання, чи вважає він російського диктатора Владіміра Путіна воєнним злочинцем, зіславшись на заборону юристів. Цитую. «Я вам інтерв'ю давати не буду і коментувати не буду. Я не знаю, з якою метою ви мене питаєте. Крім того, це позиція моїх юристів. Якщо ви хочете на цю тему поговорити, ми якось можемо зустрітися більш спокійно. На вулиці я не буду давати ніяких коментарів». Насправді це було очікувано, адже відповісти на провокативне запитання і залишитися після цього нейтральним неможливо. А саме такої позиції дотримується Фрідман. Ще один аж занадто впливовий олігарх порушив обід мовчання і заговорив. Але, як і Фрідман, нічого путнього сказати не зміг. Мова йде про найбагатшого олігарха РФ Андрія Мельниченко. Він посідає перше місце серед російських мільярдерів у рейтингу Forbes Real Time, який оновлюється в режимі реального часу, залежно від котирувань. Наразі статки його та його сім'ї оцінюють у 25,2 мільярда доларів. Йому належить найбільша вугільна компанія Росії «СУЕК», а також один із головних світових виробників мінеральних добрив «Єврохім». В 2021-му Мельниченко отримав громадянство ОАЕ, тобі ж Об'єднані Арабські Емірати. У березні 2022-го бізнесмен потрапив під санкції Євросоюзу через російське вторгнення в Україну. Пізніше до санкцій приєдналася Великобританія та Швейцарія, де підприємець жив останніми роками. Після цього він переїхав до Дубаї. При цьому статки Мельниченка під час війни виросли вдвічі через зростання цін на добрива. У серпні Генпрокуратура РФ подала позов до бізнесмена, вимагаючи повернути у власність держави акції енергетичної компанії «Сібеко». 1 вересня Мельниченка прорвало, і він дав велике інтерв'ю виданню Financial Time. Ох, і наговорив він там, бідні-бідні олігархи. Ці люди, які обікрали Росію, порівняли себе з жертвами ядерного бомбардування Хіросіми. Він пожалівся виданню, що санкції зробили його
вигнанцем і порівняв їх із ядерним бомбардуванням Хіросіми. За словами Мельниченка, санкції призвели до підвищення світових цін на їжу і викликали продовольчу кризу в бідних країнах. Цитую. Це бомбардування Хіросіми не призвело до поразки багатьох військових цілей. Результат війни вже був вирішений, але заподіяні страждання були величезними. Це в точності те саме. Не думаю, що санкції, які накладені на нього особисто, якось вплинули на інших жителів планети. Тому страждає від них тільки він. При цьому своєї відповідальності за війну Мельниченко не відчуває, а початок повномасштабної війни назвав глобальною помилкою. Як ви думаєте, про Путіна він бодай щось сказав? Так, але дуже слизько, до того ж, ще й за методичкою Кремля. Відтак, на його думку, тільки Бог розсудить, терорист Путін чи ні. Натомість сказав, що Захід дозволив ситуації вийти з-під контролю, вирішивши, що Росія – іржава бензоколонка, надмірно залежна від нафти і газу. А президент України Володимир Зеленський, за його словами, нібито сам спровокував сильного агресивного сусіда своїм крайнім непрофесіоналізмом. Загалом, він просто використав вже давно відомі наративи Кремля, не сказавши і слова від себе. До слова, щонайменше 81 російський олігарх фінансує війну Росії в Україні. Низка з них, зокрема Олег Дерипаска, постачає добровольців на фронт. Про це йдеться у розслідуванні видання «Проект». Загальна сума відкритих контрактів, які підприємства цих бізнесменів уклали з російським оборонним комплексом за час воєнного конфлікту в Україні, починаючи з 2014 року, щонайменше 220 мільярдів рублів або майже 3 мільярди доларів. А як ви думаєте, чи є реальний шанс на переворот в РФ? Пишіть свої думки у коментарях та залиште вподобайку під цим відео, якщо вам сподобався цей випуск. Щоб бути в курсі усіх новин, обов'язково підписуйтесь на наш канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нове відео.